Друзі, всім привіт! Нарешті сьогодні в нас психорозбір нашої улюбленої вітчизняної четвірки надзвичайно привабливих, вродливих, сексуальних, молодих, свіжих, здорових, заможніх, впливових зірок. Ще коли я тільки мріяла створити україномовний ютуб-канал, я вже знала, що десь тут буде цей психорозбір. І з цієї точки розвитку подій, тобто коли вже пройшло 1,5 роки, можна впевнено стверджувати, що ця подія була абсолютно правильна з екзистенційної точки зору, позитивна, і вона поліпшила якість життя усіх 4 учасників, і це розлучення було дуже корисним, і ці стосунки, які утворились нові, вони більш свідомі та якісні, ніж ті, які були попередніми. Ну і взагалі тут варто зазначити, що будь-яке розлучення я сприймаю як абсолютно нормальну, правильну та позитивну подію, тому що розлучення відбувається тоді, коли люди в стосунках вже не можуть далі розвиватись разом. І шлюб, він вже починає не сприяти психічному розвитку, а навпаки блокує цей психічний розвиток. І особливо це стосується таких випадків, коли люди одружуються дуже-дуже рано, типу в 20+ років, коли вони тільки сепарувались від батьків, а мабуть навіть не сепарувались, і вони переходять до своєї дружини чи чоловіка. І зазвичай такі стосунки мають елементи співзалежності, насильства, де люди підтиранюють одне одного, тому що вони ще не розуміють, хто вони нічого не вміють, ані надавати зворотній зв'язок, ані розуміти власних кордонів, зазвичай ще не сформовані базові навички психіки. І коли людина, вона розвивається, в ній формується ідентичність, вона перевинаходить себе, вона стає дорослою, звісно, може бути така ситуація, що вона захоче продовжити свій розвиток психіки і особистості вже без цього партнера. І коли вже в 30 років формується ідентичність, уявлення, розуміння того, хто я, чого я хочу в стосунках, чого я хочу для свого подальшого розвитку, взагалі формується плюс-мінус більш-менш самостійне розуміння, свідомо того, що таке власне кохання, тоді вже можна свідомо вступати в стосунки, що, мабуть, і відбулося в цій ситуації. Дивіться, в стосунках Надя та Вова було підтиранювання, тобто були елементи насильства. Я для вас підібрала 4 приклади. Мы решили пойти в спортзал, я лежу вот так вот на скамейке, беру, типа, что-то там, 60 кг на грудь, ну, типа, размяться. Просто такой, уп, и Надю как разъебало просто. Она начала ржать, у меня весь красный, мне стыдно. Довга історія. Річ у тім, що Вова помилився, придбав не ті квитки, і це був не бізнес-клас, а всього лише економ-клас. І Надя 8 годин перельоту жартувала з мене: «Вова, давай подивимося на людей з економу». «А, це ж ми в економі». Я говорив, що, можливо, сталася помилка, а вона мені: «Помилка – це коли ти береш квитки, Вово». И вот однажды она приходит и говорит: «Вова, у нас на нокаутах нововведение. Значит, у каждого из тренера будет помощник звездный». Я говорю: «Вау, круто». Она говорит: «Знаешь, у Монатика Алена, у Тинекара Альдан Балан, у Олега Винника, значит, Сергей Бабкин. А угадай, кто у меня?» Я говорю: «Потап». «Нет». «Позитив». «Нет». «Дорн, я сама выбирала». Очень приятно, Надь, что из всех мужчин-артистов ты выбрала именно Ваню. И тут Надя такая: «Блядь! Я забыла, что ты тоже поешь!» Я одразу хочу зазначити, що абсолютно все те, що я сьогодні буду казати в цьому відео, це всього лише мої припущення. Я ні на чому не наполягаю, і я знаю, що мої діагностичні гіпотези, вони дуже слабенькі, тому що для того, щоб сформулювати хоча б попередню діагностичну гіпотезу, все одно треба з людиною особисто спілкуватись, хоча б 1, 2, 3 години, треба її знати, треба безпосередньо отримувати від неї інформацію. Але я не дослідник з цих 4 людей, хоча я думаю, що їхня заплутаність і унікальність цих подій і їхньої історії, вона, в принципі, може сформулювати цілу нову професію. Це дослідник з Кацюриних, Дорофєєвих, Дантесів.
в мене, на жаль, не було стільки часу, щоб повністю його присвятити тільки цій темі, і в мене ще є деякі інтереси, крім цього. Тому сприймайте це, будь ласка, не як ствердження, а як припущення. Я б хотіла сьогодні вам показати, як психічні структури окремо Даші, Вови, Наді та Міші могли проявитись в їхніх стосунках в першій парі, потім в другій парі, які вони могли зробити помилки, які це могло утворити проблеми, і як вони за допомогою психотерапії можуть додати своїй психіці те, чого їй не вистачало, для того, щоб бути повністю психічно здоровими, щасливими, розвиненими, і щоб їх нові стосунки, вони сприяли їхньому розвитку так довго, наскільки це можливо. І я знаю, що можна підібрати так само 4 ілюстрації того, як там Вова нібито піддавав насильству Надю. Але мені це здається все ж таки схожим на тенденцію. Я не кажу, що це катастрофа, що це дуже погано, що Надя погана людина, що вона це робила. Але просто, дивіться, це тенденція того, що якщо Надя систематично глузує з Вови, знецінює його, зневажає ним, і вона його цим принижує, то це може на хронічному рівні пригнічувати розвиток його психіки, тому що це принижує його самооцінку, і це вже його блокує. Я думаю, що Надя глузувала з Вовою не тому, що вона прям тиранка, і вона свідомо хотіла його піддати насильству, але тому, що їй було дуже важко висловлювати своє незадоволення в стосунках прямо в ненасильницькій формі. Їй важко для себе було концептуалізувати, чим саме вона незадоволена. Вона просто відчувала, що вона фрустрована, і таким чином вона якби зливала на Вову незадоволення своїх потреб. І тому це дуже добре, що ці стосунки, вони припинили своє існування, тому що тепер і Надя може задовільняти свої емоційні потреби в нових стосунках і продовжувати розвиток своєї психіки, і Вова може продовжувати розвиток своєї психіки. Але розвиток психіки, він продовжується тільки за умов, що в стосунках немає насильства. І тепер в стосунках і Наді з Мішою немає насильства, і в стосунках Даші з Вовою немає насильства. Стосунки Даші з Вовою мені взагалі дуже подобаються. Вони там підтримують одне одного, дозволяють різноманіття свого емоційного досвіду, вони постійно обговорюють свої стосунки. Тобто з точки зору психотерапії їхні стосунки просто ідеальні. Вони там схвалюють, люблять, приймають одне одного, проговорюють все, і це дуже-дуже свідомо. Клас. Тобто стосунки Даші з Вовою зараз це взірець того, як стосунки будувати свідомо, відповідально, як над ними працювати в гарному сенсі цього слова, і що справжнє кохання – це не просто сексуальний потяг, а це дії, це вчинки, це коли ти вкладаєшся в ці стосунки, і коли вони поглиблюються і стають цікавими, коли ти їх такими робиш, і ти вкладаєшся в них. Надя з Мішою, я думаю, також щиро кохають одне одного, і вони просто бояться, тому, і Надя може підтиранювати, і Міша може підтиранювати, і вони розуміють, що це може відбутись, і вони не піддають одне одного насильству, тому що вони розуміють, що якщо вже почати, то це буде шлях на деградацію, і вони стримуються, і це вже саме по собі вже сприяє тому, що вони стають трошки більш розвиненими, ніж до цього, тому що коли ти піддаєш насильству і ти підтиранюєш, ти просто якісь шматки своїх неусвідомлених емоцій просто так кидаєш в людину, а коли ти цього не робиш, ти вже трошечки стримуєшся, ти сам себе терпимо фруструєш, і ти за рахунок цього стаєш вже трошки більш усвідомленим. І тому в Наді з Мішою також є перспективи для зростання в цих стосунках. Тобто, друзі, запам'ятайте, будь ласка, насильство навіть мінімальне, воно блокує розвиток того, кого піддають насильству. Тільки повністю, коли ти в ненасильницькому середовищі, де тебе підтримують, люблять, схвалюють, приймають, не критикують, не глузують, не принижують. Тільки там ти можеш розвиватись, бути щасливим та необмеженим. А сутність насильства, вона полягає не в тому, що ти обов'язково там б'єш людину, чи кричиш на неї, чи викликаєш в ній там страх, сором, почуття провини. Сутність насильства – це коли ти будуєш стосунки не на рівних, але це коли ти намагаєшся людину принизити тим, що ти намагаєшся стати вищим за неї. Ти більш головний, ти більш правий, ти більш розумний. Отже, друзі, давайте подивимось на психічні структури Даші, Наді, Вови та Міші. Оскільки Надя є професійною артисткою, я прекрасно усвідомлюю, що її публічна поведінка є також частиною її професії. І це дуже добре, що вона, мабуть, навмисно створює якийсь образ, тому що якщо б його не було, вона б абсолютно блискавично і незворотньо емоційно вигоріла. І так, коли вона створює цей образ, вона просто зберігає свої сили і розподіляє свою енергію. Тому що так віддавати себе, своє серце, свою душу – це
дуже важко і це виснажливо. Тому я тут це прекрасно розумію. І я також прекрасно розумію, що ймовірність моєї похибки тут, у випадку саме з Надією, може бути найбільшою. В мене просто є тільки підозра, в мене є припущення, що в характері Наді є деякі елементи істеричної акцентуації. Тому давайте я вам зараз наведу опис істеричної акцентуації, як я це бачу, і ви спробуєте це накласти на свій портрет, на своє уявлення про Надю, і потім напишіть мені в коментарях, чи вам здається це схожим на правду, чи мені не вдалося вгадати. Отже, істерична акцентуація – це просто така форма темпераменту. Це не норма і не патологія. Є багато систем категоризації людей на меланхоліків, флегматиків, холериків, сангвініків, на екстравертів, інтровертів, але так само є і різні радикали характеру, є шизоїди, є люди такі дуже деталізовані, прискіпливі, схильні до обсесивно-компульсивного розладу, є тривожні люди, є депресивні, тобто схильні до почуття провини. І так само є істерики, і істерики просто як темперамент, як радикал, можуть нам зустрічатись на всіх рівнях розвитку психіки. Тобто можуть бути психотики-істерики, буває істеричний психоз, зазвичай після важких випадків сексуального насильства. Можуть бути люди з гістріонним розладом особистості, можуть бути невротики з елементами істеричної акцентуації, і нарешті можуть бути абсолютно психічно здорові люди, в яких є такі елементи істеричного темпераменту. Я думаю, що Надія більш до психічно здорового краєчку цього спектру тяжіє. Отже, хто такі істерики? Істерики – це люди, в яких дуже висока потреба в тому, щоб їх любили, щоб на них звертали увагу, і їм завжди не вистачає любові. Тобто їхня потреба в тому, щоб їх любили, вона більш ніж середня в усіх людей. Тобто це люди, в яких просто приголомшлива, неймовірна жага до любові. Їм дуже хочеться, щоб ними постійно захоплювали, щоб ними пишали, щоб на них звертали увагу, і щоб це було так яскраво, так драматично. Плюс вони надзвичайно емоційні. Вони дуже люблять такі емоції, як захоплення, любов, кохання, цікавість. Вони дуже романтичні, тобто їхні емоції – це їхня їжа, і вони не можуть без цього. Вони дуже люблять свято, щоб щось постійно відбувалось нове, щоб щось постійно відбувалось цікаво. Вони дуже не люблять і бояться нудьги, розчарування, суму, негативних емоцій. І головний їх страх – це страх втрати любові, що їх не будуть любити, що вони можуть не сподобатись. Тому для них дуже важливо постійно подобатись, бути дуже красивими, бути дуже милими, ніжними, привабливими, бути цікавими. Наприклад, в мене також є підозра, що в Арестовича є елементи істеричного розладу, і достеменно відомо, що в Мерилін Монро був гістріонний розлад особистості, тобто вона була на межовому рівні сприйняття себе та всесвіту, всього навколо та людей, але в неї також був істеричний цей гістріонний радикал. Те, що в неї був саме істеричний розлад особистості, це задокументований факт, тому що процес її психоаналізу описаний її психоаналітиком Грінсон. Це дуже всесвітньо відомий психоаналітик, який взагалі створив психоаналітичну техніку, але у випадку з Мерилін Монро він драматично помилився, тому що це лікування відбувалось дуже давно, коли ще було відомо протокол лікування тільки невротиків. І Грінсон лікував Мерилін Монро як невротичку, але в неї був розлад особистості. Тому він їй нашкодив, зробив ятрогенію, ще більше розхитав її емоції. І це був один з факторів того, що це призвело до самогубства. Тому, друзі, ходіть, будь ласка, тільки до суперкваліфікованих психотерапевтів, якісних, які вміють розрізняти невротиків, психічно здорових людей від людей з розладами особистості. Це я до чого кажу? Щоб ви зрозуміли, хто такі істерики, тому що істерики – це не тільки люди, які дуже люблять емоції, і вони дуже сентиментальні, романтичні, ідеалістичні, а це також люди, які потребують постійної емоційної стимуляції. Тобто їм постійно треба, щоб щось відбувалося, щоб була якась драма, чи було якесь свято, чи були якісь пригоди. Ось як про Надю розповідав Дантес, що вона там любила такі романтичні побачення, влаштовувати,
влаштовувати в готелі, щоб вони там пішли десь в Макдональдсі повечеряли, щоб щось таке, прикольненьке відбувалось. Тобто головний ворог невротиків – це буденність, це сірість, це звичайність. І ця потреба в любові, плюс потреба до постійної емоційної стимуляції, тобто коли їм треба багато позитивних емоцій і багато треба отримувати позитивних емоцій від інших людей, це їх народжена властивість, і тому в них підвищені потреби. І так часто відбувається, тобто як зробити людину істериком. Нам треба взяти людину з таким темпераментом і потім нею в дитинстві зневажати. Ось що відбувалося в Наді в дитинстві, мені точно, достеменно невідомо, я цього категорично не знаю. І я не знаю, як виховували саме Надю, я просто знаю, що для того, щоб зробити істерика, треба на дитину мало звертати уваги, можна її кидати, зневажати нею, і тоді це дитину таку дуже вразливу, дуже чутливу травмує. Інші діти відреагували б на це по-іншому, а в істериків це формує таку травму, яку вони потім протягом свого життя хочуть компенсувати. І тоді вони думають, якщо я стану яскравою, якщо я стану особливою, якщо я буду суперрозумною, суперкрасивою, з неймовірним почуттям гумору, коли я буду артистичною, коли я буду привертати до себе увагу і любов, тоді я зможу це компенсувати. Тобто в них таке компенсаторне переконання про себе, що я повинна бути особливою, я повинна привертати увагу, я повинна вражати, я повинна захоплювати. А нам відомо, що якщо ми для своєї психіки поставили мету, вона обов'язково її досягне. Тому істерики – це зазвичай і є надзвичайно доглянуті, яскраві, красиві, дуже особливі люди. Наприклад, Арестович. Як він, красиво ж навалює. Тобто в нього там трошечки є з філософії, трошечки є з психології, трошечки є з якоїсь архаїчної автентики, філософії, релігії. Тобто головне, щоб воно було просто дуже яскравим, щоб воно було дуже захоплюючим, щоб воно привертало увагу. І тобто ці люди, в яких є істеричний радикал, і вони намагаються в собі це розвинути, таку привабливість, що вони всіх реально зваблюють. Навіть, наприклад, оцей всесвітньо відомий психоаналітик Гринсон, коли лікував Мерлін Монро, він порушив терапевтичні кордони, він з нею почав дружити, запрошував її на вечерю в себе додому, вони були сусідями, тому що він казав, він виправдовувався так, я просто не зміг вистояти, тому що Мерлін Монро, вона була настільки надзвичайно приваблива, вона мене, просто звабила. Зрозуміло, що це була його помилка, це було його порушення етики, це було категорично неприйнятно, і це було неправильно, і він мав мужність це визнати і описати в книжках, для того, щоб ми вже не повторювали його помилок. Але просто, тут я до чого це кажу, що це краса і привабливість такого рівню, що перед ними реально дуже важко вистояти. І, Надя ж, вона ж суперпопулярна, на неї купа людей звертають увагу, всі нею захоплюються, дуже люблять, фанати, прихильники. Але в цьому є пастка, що істерики, вони дуже хочуть бути долюбленими, щоб їх любили, але їм ніколи цієї уваги і любові не вистачає. І знаєте, що їм в цьому заважає? Їм заважає їхній, тобто в них є потреби, щоб їх любили, а заважає отримати це страх, що вони будуть неприємними, страх, що вони будуть непривабливими, і страх, що вони будуть не подобатись, страх, що їх будуть не любити. Тому пастка, в яку істерики себе таким чином заганяють, полягає в тому, що в них є мета – доотримати любов і просто всесвітню кількість уваги, визнання, схвалення. Вони дуже хочуть бути особливими, плюс вони хочуть постійно емоційно себе стимулювати. І для того, щоб цієї мети досягти, вони все так роблять, щоб навколо них були декорації. В них дуже ригідні правила, які вони встановлюють. Як саме їх треба любити, як саме їм треба висловлювати і виражати свою прихильність і це визнання. І вони настільки бояться розчарування, нудьги, вони настільки бояться негативних емоцій, і вони настільки бояться зазирнути цьому страху, що їх можуть не любити, що вони можуть бути звичайними в обличчя, що вони настільки його уникають, що вони хочуть стати ще більш яскравими та драматичними. Тобто в них не одяг, в них тільки костюми та вбрання. В них не життя, а в них тільки декорації. І це робить їх, по-перше, поверховими трошки людьми. Тобто, коли ми вперше зустрічаємо таку людину, ми просто супер вражені, ми приголомшені, ми думаємо, вау, яка красива,
вау, яка струнка, вау, яка захоплююча, вау, Арестович, як він цікаво навалює. І ми слухаємо. А потім, коли ми довго, трошки глибше, ми хочемо трошки глибше зануритись в стосунках з такою людиною, і ми усвідомлюємо, що ця людина, вона починає постійно повторюватись, вона постійно однакова, вона одна і та ж сама, і вона поверхова, тобто вона постійно на одному і тому ж самому рівні програває одну і ту ж саму гру. І ми такі, окей, ми вже пограли в цю гру, давай пограємо тепер в якусь іншу гру, чи ми взагалі не пограємо в гру, а ми змиємо макіяж, і ми просто роздягнемось, ми знімемо свої костюми вбрання, ми просто поговоримо одне з одним як люди. І вони такої людяності, такої ширості, такої глибини, вони дуже бояться, тому що їм там треба відмовитись від своєї головної зброї. І коли починаються справжні психологічні проблеми в людей-істериків, це коли вони починають вже дорослішати, особливо в жінок. Тобто в Наді ще проблеми не почались. Її зброя працює, вона чарівна, вона прикольна, приваблива, її люблять, є купа підлітків, які завжди готові послухати її, такі підліткового рівню, трошечки пісні про кохання. Але потім, коли жінкам з таким історичним радикалом стає трошки більше років, 40, 45, 50, і вони вже втрачають свою найголовнішу зброю, на яку вони завжди робили ставку, і вони опиняються без альтернативи, без глибини, без пісень про екзистенцію, про сенс життя, про те, хто ми, звідки ми взялися. Хоча б щось таке на кшталт бумбоксу, тобто хто ми і откуда, я перепрошую за цитату. Тобто ось це екзистенційна пастка істериків, як припинити бути істериком, як поглибити свій рівень сприйняття. Тобто для того, щоб це врівноважити і гармонізувати в собі. Істерики навіть після того, як вони попрацюють з собою, вони не припиняють бути дуже яскравими і привабливими. Вони такими і залишаться. Вони просто додадуть собі різноманіття, більш широкий буде репертуар, коли вони зможуть бути сумними і глибокими, коли вони зможуть бути самотніми і розчарованими, і також дуже щирими і привабливими. Тобто, як припинити бути ось таким істериком, в якого є тільки один його репертуар і тільки одна його сексуальна чи несексуальна гра. Для цього треба систематично стикатись зі своїм страхом бути розчарованим, зі своїм страхом нудьги, зі своїм страхом суму і зі своїм страхом, що ти можеш бути звичайним, зі своїм страхом сором'язливості. Треба запрошувати цей страх до себе, сміливо дивитись на нього, дозволяти собі його переживати, і після того, як збільшиться ємкість для того, щоб ти міг переживати свої розчарування і свої страхи, ти зможеш углубитись, розширитись і стати більш всім. Якщо б в Наді справді таке і було, в цьому контексті стає зрозуміло, чому Вова казав, що він трошечки втомився від їх стосунків, і чому це були стосунки на публіку, тобто вони були нещирими. Тому що Наді треба постійно відтворювати одну її свою роль, і вона могла бути в цій ролі, і це могло Вові вже трошки набриднути. І я думаю, що Надя була незадоволена стосунками з Вовою, і вона його якраз підтиранювала, скажімо так, за рахунок того, що в неї було дуже багато незадоволених її емоційних потреб в цьому нескінченному захопленні нею, щоб до неї ставилися як до богині, щоб її любили, щоб її просто обожнювали. Вона не могла побачити Вовіну любов, тому що Вовіна любов, вона дуже людяна. Коли він якраз запрошує людину на те, щоб бути просто ширими, простими, чесними, без купюр, щоб просто одне одного сприймати. Його любов була дуже людяна. Вона якраз була в красі повсякденності. Тобто він її запрошував до того, щоб в простих речах, коли ти повністю приймаєш цей світ, щоб в цьому знайти красу, а не в тому, щоб утворювати нереалістичний ідеал краси і прагнути його досягти. І тому, коли Вова її любив, і як він до неї ставився, вона цим зневажала, тому що не могла в цьому розпізнати і побачити любов. І тоді вона могла думати, що це не кохання, що Вова її не кохає. І цим вона була фрустрована, і їй це спричиняло біль, хоча любов була. І через цей біль, коли вона була фрустрована, і її потреби в романтичної любові, як їй це треба, були незадоволені, вона відчувала це розчарування, але вона не могла його концептуалізувати, виразити словами. І
тому, мабуть, вона стосовно нього могла би бути агресивною. Ну і якраз також цим можна пояснити, чому її привабили стосунки саме з Мішою. Тому що коли тобі так хочеться, щоб тебе просто любили, і щоб постійно тобі якби допомагали ствердити те, що ти супер унікальна, ти супер особлива, ти богиня. І це емоційно дуже приваблива штучка, коли чоловік заради тебе, кидає просто розкішну богиню, 2 дітей, попри все, що б не було, це реально унікальна, подія. І коли ти хочеш бути центром Всесвіту, і ти хочеш бути супер яскравою, і щоб з тобою відбувались унікальні події, і коли такі події відбуваються, це якраз може задовільнити оці емоційні потреби. І ось дивіться, якраз виходить, що Міша, він дивився на Дашу трошечки зверху вниз, тому що йому не вистачало, щоб вона була такою яскравою, такою незручною, такою зухвалою, щоб вона показувала, що вона богиня, тому що вона богиня, але вона дуже скромненька, дуже ніжненька богиня, яка сама трошечки принижує себе за рахунок того, що вона хоче користатись тільки цією light feminine energy, а не dark. А Міша на Надю дивиться реально як на богиню, і він постійно там пише, що вона богиня, і він просто її обожнює і захоплюється нею, тому що Надя, вона реально дуже яскрава, дуже енергійна, дуже динамічна за рахунок того, що вона живе цими емоціями, святами, пригодами. Тобто вона об'єктивно зробила все для того, щоб і вона сама до себе, і до неї ставилась як до унікальної, надзвичайно крутої. Клас? Клас. Даша Кацюріна мені особисто дуже подобається. Я її вважаю надзвичайно красивою, вродливою. Мені здається, що це просто богиня, це ідеал. В неї ідеальна фігура, вона дуже сексуальна, вона надзвичайно красива, в неї розкішні діти, класний бізнес, відчуття стилю, відчуття якихось природних процесів. Тобто вона дуже архетипово жіночна, вона прямо нюхає в повітрі це життя, вона його знає на тілесному, на кінестетичному рівні. І при всьому тому, що вона має, вона б могла просто нескінченно, так розкішно, вишукано, дуже шляхетно насолоджуватись собою, відчувати себе богинею і пишатись собою, захоплюватись собою. Але якщо за нею поспостерігати, то можна зі здивуванням для себе помітити, що вона дуже часто демонструє таку тотальну якусь розгубленість, невпевненість у собі. Вона там часто пише тексти до своїх постів, що «Ой, я дуже хвилювалась, і мені було так тривожно, і я не знала, що мені робити». І, звісно, це можна списати на прояв дуже стрімкого розвитку її психіки, тому що після того, як усунувся блок для розвитку її психіки, і вона пережила це розлучення, вона почала дуже інтенсивно розвиватись, отримувати новий досвід, вона буде брати участь в якихось змаганнях, вона буде бігати, і треба це все менеджити, і виховання дітей, і бізнес. І я розумію, що це шалена працездатність, і що це шалена відповідальність. І, звісно, мабуть, на її місці це абсолютно нормально відчувати себе невпевненим у собі, відчувати тривогу, відчувати, що ти можеш розчинитись, посипатись. І тривога, як індикатор того, що з нами відбувається щось нове, може в цьому випадку показувати, що просто Даша дуже стрімко розвивається, аж швидше, ніж вона може сама цей процес якби контролювати. І це не каже про те, що це процес неприємний. Це може бути приємний процес, але в мене все ж таки є така підозра, що Даша належить до категорії патологічно добрих людей. Тобто людей, які не вміють злитись. Тому що ми відчуваємо впевненість у собі, коли ми вже знаємо себе, ми себе знайшли, відчули, присвоїли себе собі, споріднили з собою, ми цим насолоджуємось, і ми якби прорізались в цей світ, і ми відчуваємо себе супер-супер впевненими, і з'являється такий здоровий нарцисизм, здоровий егоїзм, коли я зірка, я центр Всесвіту, я сонце. І набуття індивідуації можливо
тільки в тому випадку, коли в тобі розвинені абсолютно всі базові навички психіки, тобто навичка комунікації, коли ти вмієш попрохати, відмовити, конфліктувати, висловлювати свою думку. Даша в тому, щоб відмовляти, комунікувати, висловлювати свою думку, не виглядає впевненою у собі. Стресостійкість в Даші гарно розвинена, але також ми повинні вміти розрізняти, усвідомлювати і бути здатними виразити абсолютно всі свої емоції. І мені здається, що Даша не вміє розрізняти, усвідомлювати і виражати тільки одненьку з усіх емоцій. В нас можуть бути емоції – це почуття провини, сором, тривога, огида, сум і злість з негативних емоцій. І ось мені здається, що всі, мабуть, емоції інші Даша дуже добре вміє розрізняти, а от злість, вона не вміє її відчувати. І через це вона не може вже індивідуватись, тому що їй не вистачає ось цієї деталізованої функції навички психіки, а це базова навичка психіки. І через це вона не може відчувати здорову агресію, а здорова агресія – це невичерпне джерело наснаги, енергії, завзяття, зухвалості. Тобто, коли ти сам собою насолоджуєшся, це коли ти кайфуєш від себе, це коли ти можеш робити різкі рухи і потім не сумніватись в собі. Тобто впевненість у собі, грубо кажучи. І допоки в тобі не вистачає навіть такої маленької здатності відчувати злість, усвідомлювати її та вільно виражати, це як така міні-дірка, яка тебе робить супер-супер розгубленим, порожнім, невпевненим у собі, і ти якби втрачаєш себе, ти розчиняєшся. Раніше в Даші точно таке було. Я не знаю, чи зараз вона набула вже цю навичку, і вона вже вміє усвідомлювати свою злість, чи ще не вміє, але їй треба обов'язково цьому навчитись. Я розумію, що, наприклад, Кацюріна могла Даша такою своєю властивістю, тому що вона назовні ж проявляється як невпевнена у собі вже людина, як людина, яка не має власної думки, чи яка сумнівається в своїй думці. Тобто людина, яка себе не знайшла, людина, яка буде підлаштовуватись під інших, людина, якій буде важко відмовити тобі. Тобто людина, яка не може бути такою от «я тут богиня, я яскрава, я головна, я центр». Тому що це можливо тільки коли ти вмієш цю злість відчувати. І тоді в тобі взагалі більше енергії, і ти можеш бути і більш веселим, і більш розслабленим. Тобто не вистачає такої енергійної активності. Я розумію, що Мішу це могло бісити, тому що він міг на це реагувати саме з компліментарного боку. А, наприклад, у Вови це може викликати ніжність і бажання допомагати, підтримувати, сприяти розвитку. Якщо б Дашин психотерапевт, це все тільки припущення, ми ж знаємо, реально. Якщо б Дашин психотерапевт їй би намагався допомогти пропрацювати її скорботу після розлучення і різні емоції, то це все одно буде робота більш поверхова, ніж оце здатність навчити людину відчувати злість, усвідомлювати і виражати. Якщо ви себе впізнаєте в Даші, я вам можу дати таку пораду. Тобто, як ця навичка, як ця функція набувається? Вона набувається тільки за рахунок того, що ви саджаєте перед собою людину, починаєте їй розповідати дуже докладно різні ситуації зі свого життя, тому що ви не розумієте, де, коли ви повинні відчувати злість. Ви її не відчуваєте там, де ви повинні були її відчувати. Коли вас ображають, коли ваші кордони порушують, коли на вас спрямовують агресію, ви повинні відчути злість, тобто розізлитись, розгніватись. Вам повинно бути це неприємно. Ви повинні цю емоцію оцінити для себе позитивно, тому що ця злість зараз природним чином, вона захищає ваші кордони. І потім вже перетворити це на те, щоб ви виразили цю злість в цій формі, щоб це було адекватно, тобто в ненасильницькій формі, але впевнена у собі, щоб це було яскраво. І тому, якщо ви хочете навчитись відчувати цю злість, ви берете людину, саджаєте її перед собою, і ви починаєте їй розповідати різні історії зі свого життя. І ця людина, це обов'язково повинна бути людина, яка вміє цю злість відчувати, розрізняти від інших емоцій, усвідомлювати і виражати. І ця людина за місною емпатією, вона відчує злість, вона поставить себе на ваше місце, вона відчує злість там, де вона повинна бути, і вона почне вам її висловлювати, казати: «О, та як так можна було? Да це ж взагалі маячня, та це взагалі в голові не вкладається, да що це було? Та як він міг так зробити?» Тобто оця людина
людина, вона починає обурено щось вам там розповідати про це, що так не можна було. Тобто вона починає виражати, висловлювати свою злість, як замісна емпатія. Ви на цю людину дивитесь, ідентифікуєтесь з нею і так вкладаєте по пазликах собі цю злість. І коли це відбудеться декілька разів, мабуть, 10, 20, 30, 40, 50 епізодів, так, вам треба буде пророзповісти, і щоб вам людина показала, де саме повинна була злість і як саме треба реагувати на це, і ви з цим ідентифікуєтесь, у вас ця злість проріжеться, і нарешті у вас з'явиться ця навичка, якої вам не вистачає, і ви зможете вже на 100% доробити себе, доповнити усім, і все буде супер класно. І тоді настане реальне психічне здоров'я, впевненість у собі, яскравість, і коли ви будете просто як вогонь. Тому що злість – це вогонь. Якщо Даша цю злість ще не набула, то це може бути шкідливо для її подальших стосунків і взагалі для саморозвитку. Тому що коли в нас немає злості, і ми через це вже відчуваємо себе невпевненими у собі, і ми розчиняємось в інших людях, є ризик, що ми почнемо під них підлаштовуватись, їх копіювати, і ми будемо якби такими догодливими, але це, це неприємно, по-перше, для інших людей бути з людиною, яка, втрачає і ніяк не може знайти себе. Тобто дуже важко поважати людину, яка не може захистити свої кордони. І навіть якщо ти їх не будеш прочавлювати і ти не будеш порушувати ці кордони, то все одно спостерігаючи за такою людиною, тобі може не вистачати в ній такого стрижня і характеру, що ця людина, вона крута, що вона цінує себе, що вона поважає себе. Тому, щоб Даша не почала підлаштовуватись під Вову, тобто вона вже як Вова дуже багато займається спортом, вона як Вова бігає. Тобто сенс в тому, що вона дивиться вже на людину знизу вверх. От щоб такого не було, то треба цю злість обов'язково в собі добудувати. І ще один мінус, чому це не дуже приємно. Тому що, дивіться, в нас є енергія негативних емоцій, і вона розподіляється так 100% нас іде на всі негативні емоції. На сум, провину, сором, огиду, тривогу і злість. І коли в нас немає злості, енергія з емоції злості, вона перетікає в інші емоції, і ти стаєш якби трошки більш тривожною людиною, трошки більш схильною до почуття провини. Тобто Даша, ось вона стала якраз трошки більш тривожною людиною. Тобто енергія зі злості, вона перетекла в тривогу. А коли вона казала, що, це карма, і я сама, винна, да? Тобто відповідальна за це розлучення, то там вона перетікала в почуття провини. І це все дуже-дуже заважає переживати скорботу. Тому що одна зі стадій скорботи – це повна, чиста, яскрава злість. Ось, наприклад, Дантес, він дозволив собі таку злість, і він більш вигідно, більш успішно пройшов свій процес скорботи. Та, знаєте, на жіночих тренінгах, там кажуть, незручна жінка, щоб от стати такою непередбачуваною, як стихія, з якою треба рахуватись, на яку треба думати, що вона зараз відчуває, щоб тобі самому ніколи не було нудно, щоб вона була для тебе як сюрпризом, щоб вона була такою яскравою, і щоб людина сама більше насолоджувалась, тому що коли ти в себе добудовуєш і негативні емоції, то ти можеш і більше позитив відчувати, і ти стаєш в цілому більш вільним, більш розкутим. Тому, якщо Даша ще не навчилась цю злість відчувати, то я їй дуже бажаю, щоб вона навчилась, і я прям обіцяю, що їй це дуже сподобається. Вова однозначно найбільш психічно розвинений серед них усіх, і він має лідерську позицію. Зараз він однозначно психічно здоровий. І, до речі, саме розлучення дозволило йому дуже класно в своєму розвитку просунутись. Тому що мені здається, що коли він був в стосунках з Надією, він добровільно мав елементи невротичної поведінки. Що це таке? Це коли я в стосунках більш схвалюю, ніж критикую. Це коли я в стосунках більш віддаю, ніж отримую. І це коли я в стосунках роблю те, що я мушу, як я сам думаю, більше, ніж те, що я хочу. Тобто в Дантеса, і ще з іншого боку, якщо подивитись на невротиків, то це люди, в яких є відірвані трошки від реальності ідеали самого себе, як я повинен поводитись, як буде правильно, як буде неправильно, дуже багато оцінок. І тому такі люди завжди, вони собі забороняють ту злість, яка в них є, тому що вони думають, що злість проявляти там, наприклад, це немужнє, це погано,
це не шляхетно, це не по-доброму. Ми повинні схвалювати, підтримувати і приймати наших партнерів, якщо ми їх кохаємо. І тому, я думаю, Вова не надавав адекватну кількість негативного зворотнього зв'язку в стосунках. І після того, як це призвело, якби грубо кажучи, до невдачі, тобто до розлучення, і він зрозумів, що така стратегія не працює, і він протягом того, як він проживав скорботу, і він випльоскував різноманітні свої емоції, і, зокрема, злість, і він дозволив собі бути і, таким противним, типу, і неприйнятним, і так, щоб його типу засуджували, але насправді він висловлював абсолютно свою здорову, нормальну, правильну, природню злість, і протягом цього він просто став супер психічно здоровим, впевненим у собі. Мені дуже подобається, як він зараз виглядає, як він поводиться. Це емоційний чоловік, який може вільно розмовляти абсолютно про всі емоції, в якого дуже велика емоційна ємкість. І ось я знаю, є така блогерка Соня, вона дуже любить так Дантеса трошечки підобісрати і сказати, що він такий хлопець, не класний, не треба з ним будувати стосунки з таким, як він. Але я навпаки хочу сказати, мені дуже подобається він, я вважаю, що це взірець просто психічного здоров'я. Серед чоловіків, якщо ви шукаєте якийсь портрет, якийсь взірець для наслідування, якийсь об'єкт для ідентифікації, і ви хочете просто подивитись, як можуть виглядати різноманітні психічно здорові чоловіки, я би вам хотіла порадити Дантеса у якості такого прикладу. І я вважаю, що з такими чоловіками треба будувати стосунки. Він дуже відповідальний, він дуже свідомий, він усвідомлює гарно всі свої емоції, він вміє не піддавати насильству, підтримувати, схвалювати, обговорювати різні аспекти стосунків. Вау! Супер крутий чоловік. І реально видно, що після того, як він це все пережив, зараз він прям такий, йому подобається, хто він є, як він виглядає, чим він займається. Він сильний. І він просто джазує. І я думаю, що в нього ще є в його поведінці деякі елементи того, що він хоче зробити таку помсту, типу ненав'язливу, Міші там, Наді. І те, як він це робить, це дуже красиво, тому що в нього є реально всі шанси за рахунок того, що він дорослий, а Міша більш інфантильний за нього, що потім діти будуть ідеалізувати, поважати саме Вову і дослухатись до нього, і він буде більшим авторитетом в їхньому житті, ніж Міша. І це для Міші буде, звісно, неприємно, тому що те, що він типу гарний батько, це один з стовпів його самооцінки. І так Вова цю ножку, скажімо так, похитне. В мене є припущення, що Міша перебуває на межовому рівні розвитку своєї психіки, тобто в нього слабко розвинені абсолютно всі базові навички психіки. І стресостійкість, це здатність витримувати свої негативні емоції без того, щоб втрачати адекватність, тобто свідомість та відповідальність. Це навичка емоційної саморегуляції, тобто вміння розрізняти, розуміти свої емоції, усвідомлювати їх і адекватно, екологічно виражати. І також це навичка комунікації, тобто вміння чесно, свідомо, відповідально спілкуватися з людьми без того, щоб викликати в них різні психологічні травми. Давайте подивимось на те, як виглядає Міша без звуку для того, щоб схопити на невербальному рівні якісь відлуння і зрозуміти, які емоції він відчуває. Особисто мені здається, що Міша, він просто тотально охоплений соромом і страхом. Страхом за те, що він дуже хоче бути крутим, і він боїться, що його розкриють і побачать, що він сам, йому нема на що спертись, і він не знає себе. І якщо Міша дійсно перебуває на такому межовому рівні розвитку своєї психіки, а коли ми дивимося на таких людей, то з одного боку нам хочеться сказати, що вони інфантильні, тому що через те, що в них, а з іншого боку ми можемо сказати, що в них низький рівень свідомості. Через те, що в них низький рівень свідомості, їм дуже важко аналізувати проблемні ситуації в своєму житті, приймати адекватні рішення, їм дуже важко зрозуміти, чого вони хочуть. І це дуже важко бути з людиною, якій самій важко зрозуміти, чого вона хоче. Тобто вона буде займатися компостуванням мізків, вона буде подавати себе як дуже складну, неоднозначну, глибоку особистість, створювати прикольний імідж. Але чому я називаю таку людину інфантильною? Тому що давайте зараз просто чисто гіпотетично розглянемо
ту ймовірність, що зрада в цих стосунках була. Звісно, мені достеменно невідомо, чи насправді була зрада, чи її не було, тому що офіційно всі ці 4 персони, вони не робили якихось однозначних заяв, типу зрада була, чи зради не було. І в нас існує презумпція невинуватості. Тобто, якщо мені невідомо, що зрада точно була, я повинна відштовхуватись від того, що її не було. І в мене немає мети когось засудити, наробити якихось пліток, сенсацій. Ні. Тобто ситуації можуть бути різні. Міша, насправді, індивідуйований, і зради не було. Міша індивідуйований, і зрада була. Міша не індивідуйований, і зради не було. І Міша не індивідуйований, і зрада була. Давайте зараз розглянемо тільки ось цю гіпотезу, тому що я хочу проілюструвати деякі психотерапевтичні моменти. Дивіться, чому, наприклад, зрада – це погано? Хтось може засуджувати зраду, тому що там, з моральної точки зору, чи тому що це гріх там, з якоїсь релігійної точки зору. На мою думку психотерапевтичну, а психотерапевти – це люди, які, на жаль, всіх повинні тільки розуміти і нікого вони не можуть засуджувати. На мою думку, зрада – це не дуже добре, не з моральної точки зору, а тому, що це просто для мене прояв неусвідомленої поведінки. Тому що коли в тобі не дуже гарно розвинені базові навички психіки, ти не можеш поводитись свідомо. Коротше, давайте зараз розглянемо це на прикладі. От в Міші був пост в Інстаграмі, де він писав, що він вже давно там розлюбив Дашу, і він не був щасливий з нею, і заради дітей він не бачить сенсу, щоб продовжувати ці стосунки, і він вважає, що якщо ти закохався, ти маєш право бути щасливою людиною. І він нібито виправдовується за те, що люди йому дорікають, за те, що ти припинив кохати Дашу, чи ти закохався в іншу людину. Ні, тут справа не в тому. Мені здається, що люди обурені не через те, що він закохався чи пішов, а через Тобто не через те, що б не було, а через те, як воно було. Так? Тобто, дивіться, наприклад, ти був нещасливий в родині. І ти, наприклад, народив 2 дітей, і потім ти розлюбив свою дружину і вирішив піти. І якщо ти це зрозумів, усвідомив, ти думав про свої емоції, ти усвідомив ці емоції, ти прийняв ці емоції, ти дозволив їм бути, ти сперся на них. І після цього ти прийняв рішення свідоме, і ти з родини, і ти підходиш до своєї дружини, і ти їй кажеш: Люба, я тебе кохав, але зараз я більше тебе не кохаю. І ти їй чесно, все свідомо пояснюєш, яка ситуація. І потім ти витерплюєш той негатив, який йде з її боку, типу її обурення, її образи, її сльози, ти там конфліктуєш з нею, якось спілкуєшся. І після цього ви налагоджуєте вже стосунки на якомусь новому рівні, після періоду конфліктів, і після цього ти йдеш, то це не зрада. Якщо ти довго був нещасливий в родині, і тобі було важко через це, і ти народив дітей, і потім ти закохався, і ти, знову ж таки, це все усвідомлюєш, приймаєш рішення піти з родини, і ти підходиш до своєї дружини, і їй про це кажеш, що я тебе любив, але зараз більше не кохаю, і так вийшло, що я закохався. Звісно, це дуже боляче, і це дуже неприємно, і ти конфліктуєш через це, і це дуже прикро і всім боляче, але коли ти робиш це також чесно і свідомо, це також не можна вважати зрадою, і це можна зрозуміти, і потім ти йдеш до родини, і все також ок. Потім, третя ситуація. Ти був дуже нещасливий довго в родині, і ви народили дітей, і ти закохався, і ти мав секс зі своєю коханкою перед тим, як сказати це дружині, але ти також це все усвідомлюєш, ти приймаєш це в собі, ти приймаєш рішення піти з родини до своєї наступної коханої, і ти підходиш до своєї дружини, яку ти більше не кохаєш, і ти також свідомо та чесно, відповідально їй про це кажеш: я тебе кохав, і там ми народили дітей, але потім я закохався. Уяви собі, я закохався, і я навіть зрадив тобі. Я визнаю, що це був дуже поганий вчинок. Я не виправдовую себе, але ти просто пояснюєш, як це відбувалось. І їй дуже боляче, їй дуже неприємно. І це серія дуже неприємних розмов, сльоз, істерик, конфліктів, і ви налагоджуєте знову стосунки на цьому рівні, і потім ти йдеш з родини. І це дуже неприємно, і це дуже боляче, але це також свідомо та чесно. Тому що ти вміг це сам усвідомити. Але ось коли ти довго-довго був нещасливий в стосунках, і ти про це не казав, і потім ми народили дітей, і ти не знав, яке тобі прийняти рішення, і ти закохався, і потім ти зраджував своїй дружині, і потім ти кажеш:
Ну, я, коротше, пішов тут, я тебе більше не кохаю, ля-ля, коротше, така щось незрозуміле таке, ти не кажеш правду, ти її не визнаєш, ти її уникаєш, і тобі дуже соромно, і тобі дуже страшно, і ти маєш провину, але ти не можеш з ними впоратись, і ти обираєш їх уникнути. Ось це є така безсознанка, це є така несвідома поведінка, це є безвідповідальна поведінка, тому що свій біль і свої незрозумілі якісь моменти, замість того, щоб усвідомити, ти їх просто скидаєш на інших людей, і ти їх цим травматизуєш, тому що зрада – це прояв неповаги і несвідома поведінка, коли воно стосується не тільки самого тебе, а воно стосується твоїх стосунків з близькими людьми, то це прояв неповаги до них, тому що це трошки читерство, і ти свій біль скидаєш на них, і потім вони самі вже, що з ним хочуть, то хай і роблять. Тобто Даша в своєму пості в Інстаграмі писала, що це карма, тобто вона була змушена взяти на себе частину відповідальності за те, що відбулось, тобто вона на себе взяла цю провину, цю відповідальність. Потім Надя в пісні «Щоб не було» заспівала, що їй робити зі своїм соромом, що їй робити зі своїм болем. Тобто вона на себе бере частину цього сорому і частину цього болю, але також вона співає, що вони не помилилися, і в цьому я з нею цілком згодна. Їхні стосунки в новоутворюваних парах тільки стали ліпше за попередні, і вони всі підвисили якість свого життя. Я дуже за них радію, і я також згодна, що все відбулось правильно. Тобто проблема не в тому, і Міша дорікає не за те, що він в когось закохався, від когось розкохався, пішов з родини, чи щось там зробив, а за те, як він це зробив, неусвідомлено, безвідповідально і по-дорослому. Тобто це якраз поведінка, яка схожа за своїм шаблоном, стандартом, стереотипом на поведінку хороших русських, які все заперечують, нічого не усвідомлюють, тільки виправдовують себе, і вони не хочуть брати на себе відповідальність. Чому це відбувається? Через низьку стресостійкість, тому що негативні емоції, ти їх не можеш витримати, тобі здається, що вони тебе руйнують, і ти їх уникаєш. Тобто ти не можеш розтягнути свою емоційну ємкість, а це тільки доросла емоційна ємкість, вона розтягнута. Коли ти кажеш, ти визнаєш свої помилки, ти їх чесно визнаєш, ти кажеш, це супер неприємно, я беру на себе відповідальність, я буду це розгрібати. Тобто ти можеш визнати, я зробив поганий вчинок, всім було неприємно, я зробив так, щоб людям було боляче, і тобі є здатність витримати це. А коли в людини мала стресостійкість, і йому важко це витримати, він хоче уникати різні оці частини, щоб воно саме якось розрулилось. Тому це і нагадує інфантильну поведінку, це як дитина там щось зламала, а потім вона сказала, це не я, чи вона там за батареєю запхнула, а потім воно саме якось... Тобто всі розуміють, що це була вона, але їй важко це визнати. Якщо зради не було, все окей, і Міші нема чого визнавати. Я просто розглянула саме цю ймовірність для того, щоб ми могли розібратись в нюансах низького рівня свідомості і як це відображається на відповідальності чи невідповідальності. Але якщо в Міші дійсно є такі нюанси, то все, що йому треба зробити, це всього лише розвинути в собі базові навички психіки. Серед тих відео, які вже існують на моєму каналі, я б могла порадити Міші базові навички психіки 1, це навичка стресостійкості, а також за вмістом підійде, як припинити бути токсичною людиною. Це відео називається «Не тиран». Тобто, якщо те, що я сказала про Мішу, воно дійсно схоже на правду, то тоді Міша і такі люди, які схожі на Мішу, якщо ви себе, наприклад, впізнали в цьому описі, то такі люди, вони в стосунках можуть бути тиранами. І якщо Міша тиран, то він м'який тиран, звісно, це не така людина, яка там загрожує життю, яка може бити, чи піддавати такому важкому, серйозному насильству. Це скоріше буде м'яка тиранія, тобто через те, що Міша сам не може визначитись в тому, хто він, і він хоче, щоб його поважали як дорослу людину, щоб визнавали його якісь природні таланти, але в нього слабко розвинені базові навички психіки, він може компостувати мізки, і з ним може бути важко і складно, і, коротше, це такий м'який тиран. Тобто всі люди, які є інфантильними, з низьким рівнем свідомості, вони так чи інакше все одно будуть експлуатувати для того, щоб запхнути свою діру. Тобто Міша, він розуміє, що він в чомусь там прикольний, і він хоче отримати доступ до своєї самооцінки, але він не знає, як це зробити. І тому, наприклад, коли він був в стосунках з Дашою, він був
схильний до того, щоб самостверджуватись за її рахунок, щоб бути, я типу крутий, я типу знаю, я там суперкрутий бізнесмен, тобто, щоб підтримувати свою самооцінку за її рахунок. І він також може підтримувати свою самооцінку за рахунок Наді, тому що поруч з ним богиня, але це означає, що, і він, в принципі, теж не лошара. Отже, друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Я сподіваюся, що воно було для вас корисним та цікавим. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки та чекайте на мої нові відео. Не забувайте, будь ласка, донатити на Збройні Сили України. Слава Україні і всім па-па!